Чорнобильці виконали обіцянку. Учора мітингували під Радою, сьогодні прийшли до Кабміну, де президент проводить розширене засідання. Люди виступають проти скасування пільг ветеранам та ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Зіткнень немає. В свою чергу Віктор Янукович заявив, влада не збирається скорочувати пільги жодній з незахищених верств населення, а навпаки підвищувати. Ми не збираємось ніякі пільги скорочувати. Ми будемо їх тільки вдосконалювати, а це означає, що ми ставимо собі мету незахищені верстви населення захистити і підняти рівень захисту.